В село Овіном привітали дітей у Київській області. Йдеться про вихованців реабілітаційного табору для дітей, які постраждали внаслідок бойових дій на сході країни. Подробиці знає Юлія Жешко. У цьому затишному місці серед дерев та будинків на перший погляд щасливі та безтурботні діти. Мало хто зрозуміє, що більшість з них половину свого життя перебували під обстрілами. Це Світлодарська. Скільки тобі років? 9. Максим, мені 11 років. Незважаючи на свій вік, ці діти знають, що таке автоматні черги та мінна небезпека. Саме тому вони тут, у таборі «Лісова застава», що під Києвом. Цей заклад спеціалізується на реабілітації дітей-переселенців. За підтримки політиків, зокрема від опозиційного блоку, табір працює від початку бойових дій на Донбасі. І приймає щорічно більше тисячі дітей. Напередодні свята Геловін вихованцям привезли подарунки. Все як положено. Молодь, підходи. Зустріли політиків по-дитячому мило, з виступами та костюмами. Після чого перейшли до обговорення дорослих питань. У дирекції табору кажуть, діти не лише відпочивають. Тут не ставлять за мету привчити вихованців до того, що їм постійно винні. Дітям пропонують курс спеціальної терапії. У нас є напрями по терапії, де вони катаються на конях. Ну, вони не просто прийшли, сіли на коня, вони його чистять, вони прибирають територію біля коня. Тому що від цього залежить, вони мають розуміти, що не тільки через драйв, не тільки через фан відбувається якась, ну, взагалі життя. Тобто для того, щоб щось отримати, потрібно ще щось віддати. Дійсно ентузіасти, які люблять це діло, люблять дітей, які їм реально допомагають. Допомагають адаптуватися, повернутися, відновитися. Тобто діти самі виконують роль волонтерів, таким чином намагаючись відволіктись від пережитого. Більше страшних спогадів, ніж якихось інших. Виходить, перший урок у нас пройшов взагалі удачно. А от другий вже урок, попав снаряд, пострадали, там оглушило деяких. Ну і взагалі ми так пішли в підвал, возле дерева снаряд попав, і він там ще не розірвався. Поспілкуватись з дітьми приїхали й дорослі, котрі відчули, що таке війна. Ми з великою повагою ставимося, відносимося до цих дітей. Багатьом із них ще не зрозуміло, чому так вийшло, хто в цьому винуватий. Програм реабілітації та закладених коштів у держбюджет. Ось чого очікують від держави. Проте в парламенті подібні законопроекти залишаються в шухлядах. Простий приклад. Ми подали законопроект, він пройшов в першому читанні в парламенті по безплатному питанню дітей-переселенців в школах. От в першому читанні пройшов, потім заблокували остатки правлячої коаліції. Крім 800 гривень пособия, практично ніяких інших благ, ніякої допомоги від держави ці люди не отримали. Повинна бути державна політика, державна програма, щоб таких лагерів було більше. Усе це необхідно зробити, аби переселенці нарешті відчули себе повноцінними громадянами, вважають в опозиційному блоці. Юлія Жешко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».